ще треба на початку приїхати у Віслі. Тут є мостик. А, тут є паром. Прийдемо на паром їхати. А для чого так, Жеку же? Бо немає дороги. Як нема? О, то будемо в Польщі перший раз їхати на такому паромі. Ми і ще один самохід. Ще одні туристи, так, і то треба менше почекати, певно, що там статки пливають. І так, їхали ж ми по дорозі до Казиміра, а зараз вже їдемо на паромі. Мама пішла кренчити щось, їй дуже цікаво. У нас такий паром із Одеси в Болгарію, в Румунію, так? Да? Так. В Румунію через Дунай. Так. Але не більше. Так. А це ще стало, стоїмо ми. А, зараз покажемо. Можна чи вийшло? Хоч Ренка там задзвонь. Отак їдемо цікаво до Казиміжу. Це мама певно ще не мислила, що дійсно буде пливати на паромі. Цікаво дуже. Перший раз на паромі. Я сегодня первый раз на пароме. Здорово! Висла! А мне здесь нравится. Ну, вот же Висли. Че вы еще? Барто пинкно туда есть. Cześć, polskie kozy. A, taki piękny. Dzień dobry, drodzy widzowie. Dzień dobry, z wami Wiktoria, nasza mama,
Жегош і Ірина, і канал «На позитиві». І діж, єстешми в бардзо знаним місце для всіх польців. В город, который мы очень долго собирались, городок, запрошаем на наш фильмик поспацировать по Казимежу Дольному. Так и одразу видать, что это бардзо байчне місце. Казимежу са такі байкові домки, як тен, который видите. Забачите лаз такий високий і такий пінкний малюткий домик. Домик професора. Туристы еще спацируют. Мы приехали в Казимеж, вышли из машины, и первое, мы поняли, здесь такой чистый воздух, ну просто невероятно чистый. И я теперь понимаю, почему варшавяне приезжают сюда отдыхать. Смотрите, тут и такие домки звикли, видать же тут мешкают люди. Бачите, клятки, сад. Такі милі домки. Видать же вони са старі, але дуже байчні вигляда. Такі ставні на окнах. Всичко замкненте. Але всичко з новочешніми батареями сонячними. А тут Іринка побачила дуже пінкний дом ближче. Ой, який. Супер. Виходиш рано піч кавки, а всичко зелене. Дуже свіжутке повітря. Діж, це ж в Казимежу ремонти всі роблю. А, то не дом, то якась галерея є. Галерея. Галерія Абрама. Не знаю, що то ще тут є. О, так, можна тут і поглядати, як роблю на старому дому новочешній дах. А ми йдемо далі поглядати, що це за таке дуже популярне містечко в Польщі. Так, Жегоже? Дуже популярне. Так. Шістки варшавяни люблять. Знане. Така красива вілла в Казимежі. Перше, то в Казимеж кобетам не треба приїжджати на шпильках, бо тут дуже трудно ходити. І в таких треба кросовках теж не треба приїжджати. Треба тільки в трампках. Так, треба в трампках. В Казимежі можна споткати дуже знаних особ, наприклад, таких як Грзегорз. Не мам ще власного міста, але старам ще. А, і тут ще са такі домики звикли, в яких мешкають люди. Ви заметили, що навіть сучасні дома строять в такій архітектурі, як під старинні? Ну так, хтось вже дрова заготував собі на зимі. Подворки такі ладні у людей з квітками. Так. Ну то все, щоб був колорит міста. Іренка приїхала в Казимеж, але робить рекламу Замостя на торбі. Так, у мене сьогодні реклама Замостя. Якщо хтось хоче, щоб йому робили рекламу, прошу присувати торби. Але повна. Але повна. Повна шоколада. Минут понимаешь, что город Казимеж Дольний ма свой климат. Так. Я одразу видать, что это польское местечко. Так. По тих червоних пінкних дахах. Забачите, які улиці пінкні, які доми пінкні. Десь тут близько уж центру міста,
Зараз там пойдемо. О, як. І це вам подобається, Казимир? Так красиво здесь, так хорошо. Райское место на земле польской. Всегда, когда мы жили в Одессе, у нас на окне у мамы были такие квятки. Он у нас называется бальзамин. Или какой? Ванька? Мокрый Ванька? Мокрый Ванька. Мама очень любит такой цветок и красного цвета. Да, это мои любимые цветы. А тут он такой большой. О, девчонки наши в квятках. Запрошаемы на спацер по уличкам с Казимежа Дольного. Казимеж Дольний – то є дуже-дуже знане місце для туристів. Бо дуже туристів з дружніх міст, не тільки польські, але і цілого свята приїжджав тут, і щоб все пооглянути, зробити собі пікні здійснення і фільмики. І очевидно, що ми теж приїхали, бо дуже дуже люди писали нам о тим місті на ютубі. Idziemy do najpiękniejszej kamienicy Lubelszczyzny. Od nas ulicy. Teraz to bardzo wszystko ciekawe i chcemy zobaczyć. To zapraszamy. Grzegorz powiedział, że to jest najpiękniejsza kamienica na Lubelszczyźnie. Zobaczcie, to naprawdę ona bardzo piękna jest. I widać, że dużo ma lat. Tutaj też bardzo piękna wygląda. I z góry. Tak, o, super. Казимеж Дольний – одно із самих популярних містечок в Польщі. Здесь проживає и работает, творит очень много талантливых людей. Это город художников, писателей, поэтов. Город с абсолютно уютным, теплым польским климатом. Смотрите, какие красивые каменицы в городе. Девушка-художница сидит. Казимеж Дольний – то место инспирации. Может, еще лепее, ніж Люблін. Вот тут живет дуже-дуже разных артистов, на нашем языке – то художников, которые малюют очень ладные образы. Все в красивых картинах, в картинных галереях. Все ходят, улыбаются. Город очень уютный, очень специфичный и приветливый. Уже будешь гласкать носик. Вам повезет, Грегор, нам цікавость, уже как погласкать носик тому песку, то будет счастье. Ну, то я тоже хочу погласкать его. А счастье – это мир. Ну, то все, видишь? Посмотри, кабета ловит дзен. И ухо так. И хвостик. У пса еще что-то блестит, но не бандемой ласкать.
Жека же, тримайся. Зараз йдемо, може побачимо якийсь дуже ладний відок. Тут замок якийсь є. Побачимо. Красиво. О, тут і супер. О, тут і дуже пекний відок, мами. То Вісла. О, видать, пінкну Віслу. Зиміж Дольний завжди вважався торговим містом на ріці Вісла. Здесь переправляли зерно судами, лодками, дерево, соль, и это все нашло на Гданьск, а потом из Гданьска по всей Европе. Было даже время, мы читали с Викторией, что Казимирь Дольный называли маленьким польским Гданьском. Мама первый раз с нами поехала, и я бардзо задоволена. Бардзо, бардзо пекне место в Польше. Мы сегодня ездим по западной Любельщине и начали встречать очень много таких домов с тех скал белых, которые мы проезжали. Такого мы в другом месте не видели, может, не обращали внимания. Но очень интересно, этому камню уже сколько лет, а он такой белый и красивый. Сейчас идем на замок, побачить еще лепший видок. Нет, замок тут. Идем на гору. На гору идем. Co? Na górę trzech krzyży. Aha, no zobaczymy, co tam jest. W Kazimierzu żyje około 3000 mieszkańców, a wszyscy остальные turysty, takie jak my, przyjeżdżają посмотреть, polubować się красотами tego miejsca. Idziemy pod górę. Мы шли и пришли в лес, такой темный, дремучий, холодный, здесь такая прохлада, здесь легко дышится. Григош сказал, что может тут тоже есть какие-то коники, как в Росточе. А я ему говорю, что он так завше говорит, чтобы шибче шли мы трохи. Но знаем, что тут нет коников. Так. От, Грегорж, я ж питала, буде сходи або ні? Ти можеш, що ні? Там буде віда. Ой, який пінкний п'єсик. Ну, все, бачу. Теж оглядав пінкний відок. А ти там той самий, який побачив у місті. Попросту байка. А там повісли пливові остатки, але попросту зараз не відать. Люди робили собі дінці, фільмики. Тут, щоб прийти, треба купити білет за 5 злотих. Где Ми? Jesteśmy на щиті трьох крижі, поставлених на річниці закінчення пандемії. Ясно. Тільки такій давній. Ага, ясно. Це Ренка, подобається відок, який зараз покажемо. Дуже подобається. Ну таке сонце. Видно, що городок такий компактний. І все видно з цієї гори. Нам тут дуже подобається. Ми думаємо, що тут є дуже пекний захід сонця. І ще б було дуже добре, якщо тут можна б, наприклад, можна було випити вінка під пекну музику і пооглядати цей захід сонця. Бо атмосферне дуже місце і дуже пекно бачити це місто. Yeah.
очень быстренько все в порядке. Иранка, это паника. Забачьте, какие тут сходы. Давай, мама, покажи. Инвалидам сюда нельзя. Только спортсмен. Мама, дай я тебя... Не надо, я сама могу. Тут есть сходы лепей. Тут есть сходы лепей, так? Так. И уж можно бегать. Мы это сделали. На позитиве, да? На позитиве. Не букава гура. Вітання з Казіміжа Дольного. На вулицях Казіміжа можна купити дуже дуже різних пам'яток, звичайно, то є образи. І дуже пінкні образи, звичайно, кобіт. Так. Ой, які кобіти. О, там кобіта в небесці. В городе очень веселая атмосфера, все улыбаются, все хорошее настроение. Сото. Дякуємо дуже, Грегоре. Ото пам'ятка, видишь? Казімежа. А что-то что-то смачное может есть? А как такую красоту можно кушать? Его надо засушить и повезти в Украину. Барзо пенька. Дякуємо, Грегоже, барзо. Мы тут так кренчивышме, Грегош, и уж нам памятку. Есть не будем, потому что надо обедать. Будем только нюхать. Дякуємо, барзо. В Казіміжі, очевидно, є дуже різні кав'ярень, ресторани, щоб можна було відпочити і щось смачного з'їсти. Добре, що дійсно мало туристів на вулицях цього містечка і можна спокійно поспазирувати. Тут на домку написано когути, а когути – то символ Казіміжу Дольного. Забачте, і тут і когути такі. Ну, бо то, як повідомила, є ж символ Казіміжу. І тут вони їсти на пам'ятках і на різних образах. Дуже старе місто і завжди було дуже-дуже багато. І то, бачиш, одразу по тим пінкним таким дорогим кам'яніцям, які є, які є в центрі міста. Вобіля зараз в Казіміжі мешка не дуже люди, тільки 2500 осіб. Тут такі звикли доми, а тут кам'яніці. Такі пінкні. Бачиш, бачиш, вже королівські. Моя раса дуже любить, яка спала, а вона її спішає. Чись! Хочеш мовити? Ні, я вже нічого не їсти. Що то за пенькна кобіта? Вона чи не слышит? Мамуся! Мамуся! Сонечка, хочеш якусь себе забавку з Казіміжа купити? Коготи красиві. Малий, білий, 85 сантиметрів. Такі туми.
людей, які на екскурсії. Здецидувалишми пусть цож з'їсть в якійсь добрій реставрації. І очевидно, зараз покажемо, це смачного можна з'їсть в Казіміжу Дольним. Бачите, яка пінкна тут реставрація, називається Агуку. Такі парасолі, пінкні квятки. Где? Ну, из тих. А, из тих. Ну, можемо тут і січ. Квятка. Ну, тут так пінкне все вигляда. Квятки на столику, всюди квятки. І такий пінкний видок на домі. Ми сидимо, изучаємо меню. Будем что-то пробовать. Да. Мне лично очень интересно, как выглядит и какой на вкус рыбный суп в Польше. Потому что у нас в Одессе рыбный суп называется уха. Вот такой красивый супчик мне принесли. И что, мама, подобачи польская рыбная зуба? Барзо подобно. Барзо подоба. Так, смачно есть? Ну to smaczne. Grzegorze, a Cię podoba? Rewelacja. Rewelacja. No to dobrze. Ona tak wygląda. Restauracja w tym Kazimierzu Dolnym. Tutaj można zobaczyć takie menu. Вот такая у нас реставрация. Тут такое вино, коготы, такой дизайн, бар. Зали, сходи, все дуже красиво. Второй этаж. Очень интересно. Тут и такие окна. Ой, а тут и на даху все так атмосферно. Посмотрите, ресторан на крыше. Чувствуешь себя в гостях у сказки. Посмотрите, как тут мило. Кресла интересные. Тут и тоже такое люстра. Что тут? Туалет. Улица Казимежа такие уютные. И дома все в одном архитектурном жанре. Дворики такие интересные.
все в кафешках. Люди обедают в закатах теплого солнца. Стоя там, Робби. Стоя, слуха музыки. Я гляну, какое пинкное местечко. Пошли далее. Очень уютный и атмосферный город. Точно так спенза добрый час, забачте. Супер ест. Может, когда-то так с ранку так полетаем. І так дійш показали ж ми трохи Казіміжа Дальнего, багато знаного місця в Польщі. До відзення. До побачення. І як завжди бузячки. Бузячки. От всіх, і як завжди дуже бузячки. Мамуся, бузячки. Ой.